Привіт, мене звуть Вікторія Киба. Я люблю готувати, а також люблю передбачати на таро. І слухайте, в мене є салат фруктовий із хурмою. Хурма. Я накидаю шорціка, а ви перейдіть і подивіться. Класний такий салат, там льон і ще якісь фрукти. Ну, накидаю шорціка, будь ласка, підпишіться і ви не загубите мене. Так, ну що, подивимося нам сьогоднішній день, що принесе. У мене там було питання, хтось з дівчат написав, що вже терпіння нема. Ну, давайте на це питання сьогодні відповімо, що там з нашим терпінням. Да, терпіння в дівчат закінчується, дівчата, королева. Але все одно ми залишаємося королевами, королева жезлів перегорнута. Да. Щось іде не так. Так, зараз будемо міняти думки. Що таке? Не потрібно це вестися на всю цю негативну пропаганду і на все інше. Зараз міняємо, будемо. Дивіться, зараз поміняємо наші думки на краще. Все у нас хорошо, добре. І що у нас? А! Ну, от і скажіть, що думки не грають роль. Дуже-дуже. Я тільки подумала, тільки пару слів произнесла і бачите, що промовила. Сонце. Віддатися потрібно Всесвіту, довіритися повністю. Бачите, дитинка роздіта, і це каже про те, що людина повинна довіряти Всесвіту. Все в нас гаразд. Подивіться, соняшники позаду, сонце. Ну, все гаразд, дівчата, хлопці, будь ласка, ви головне себе бережіть, бережіть свої нерви, бережіть свої думки від поганих, захищайтеся від поганих думків, ну, якось молитвочку маленьку собі придумати, або ще щось. Я завжди кажу, якщо що, на все воля Божа, на все твоя воля. Так що, я далі не буду нічого казати, бо це така карта, ви бачите, в нас вона недавно була, буквально вчора-позавчора. І в нас же в понеділок було таке, що будемо дивитися, що в нас далі. Бо в нас дуже така, понеділок був такий, щось буде дуже змінюватися. І ви бачите, що треба змінювати думки. І все. Ну, давайте ще одну. І все. Мені тут ще й дзвонять. Все. Ну, ви бачите, це карта, де мечі, які протикають серце, але вона в нас оце отак вони протикають серце, а вона ж в нас перевернута, і все відходить, серце розслабляється. Розслабтесь, мої рідні, любі, я вас дуже-дуже благаю, розслабтеся. Не робіть собі оцей у поперек, отут, де сонячне сплетіння, не робіть собі там зажимчик. Розслабтеся, будь ласка. Давайте видихнемо. Фух, я вас дуже люблю. Так, все, останнє. Бачите? Все, гарні емоції, подаруночок якийсь буде. Не обов'язково, що це гроші, але щось таке буде подаруночок. Ну клас, тільки міняємо думки. Будь ласка, дівчата, міняємо думки. Ну і глянемо, що тут мої рідні любі. До вас ще й любов. Ну що я можу сказати? І ще й як це, побачення якесь цих жін. Ще й ваша любов до того ж. А якась темненька дама. А, ну, хтось ж нас же темненький, да, дівчата? Хтось, я світла, а ви там темненькі. Все, я вас дуже-дуже люблю. Боже, в мене аж очі нагортаються, які класні карти. І що треба? Тільки змінити свої думки, ви розумієте? Я раніше думала, що це змінити думки, це таке якась замануха. Ні, але треба дуже-дуже... Це вірити, що думки міняють наше життя. І так, я вас чекаю на своєму каналі. В Ютубі буде телефончик під відео. Я беру небагато грошей за свої розклади. І також хочу, щоб ви в Тіктоці або в Інстаграм писали мені. Я вам дам телефончик, поспілкуємося. Все, я вас дуже-дуже люблю. Бережіть себе.